вмикай двигун. Адреналін у тілі. Емоції заповнюють. На трасі все простіше, швидше. Moto Open Fest. Два дні мотоперегонів та музичного драйву. 18-19 травня. Київ, парк Муромець. Біля X-парку. Назарет, ТНМК, Дагамба, Піанобой, Тайдерогу та інші. Stunt Riding Battle. Moto Freestyle. Tour Enduro Trophy. Вхід вільний. Та головне, дотримуйтесь правил дорожнього руху. Будьте уважні на дорозі. Київ. Місто, де все починається.